сьогодні буде сказати. Я не спішу нікуди. Не йдіть блудом. І не дозволяйте, щоб вас використовували. А хто вас використовує? Ми захищаємо своє життя і своє життя! Половина міста біла церква стоїть. Дайте послухати. Вас використовують. Знаєте, у такий час послухайте. Це правда, я маю право сказати вислухати. Тише! Чорнобильська зона. Дайте сказати. Слухайте. Зона радіологічного забруднення. Або я висловив свою позицію. І, будь ласка, у вас є право, закон, вирішуйте, як ви хочете. Нема закону! Почекайте. Я маю свою думку по цьому питанню. Перша позиція. Сюди зайшла глибоко політика. Декілька бездарних людей, які провели і сьогодні спробують через протистояння в суспільстві, у громаді міста вирішити одне питання, яке може дати або перспективу, або забрати. Послухай. Забери цей простень, давай поговоримо. Що ти мені показуєш? В Ірландії. 3 роки назад, а Ірландія це країна, яка 90% іде під кризу. Так в Ірландії 3 роки назад була дискусія. Алюмінієвий комбінат, будувати чи не будувати? Ваше питання. У нас Україна. Так ось, зібралася громада. В одну сторону поклали інтереси. Що нам треба в цьому краї, щоб було? Щоб ваші діти були з освітою, щоб медицина була нормальна, щоб школа була нормальна, щоб дороги були нормальні, щоб благоустрій якийсь був нормальний. Перше. Та безумовно, при тим, як здоровим бути, треба родитися, щоб родилися люди, щоб працювали люди. Ми про це говоримо. Не плутайтеся в комплексах, будь ласка. Відповідь від цього покоління, яке тут стоїть, починається з того. Отут повинна працювати економіка. Якщо немає відповіді на те, куди йти на роботу, де брати заробіток, яку пенсію отримати.